Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про актуальні питання цифрового розвитку Дніпропетровщини. В гостях нашої студії – заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, начальника обласної військової адміністрації Іван Начовний. Вітаю вас. Вітаю вас. Пане Іване, розкажіть про цифрову освіту. Чи підвищується зараз рівень цифрової освіти мешканців нашої області? Чи все виходить, чи щось не вдається? Дякую. Да. Зараз питання цифрової освіти, воно дуже актуальне, як для нашої області, так і для всієї держави в цілому, тому що дуже багато сервісів переходить саме в цифрове середовище. І нам потрібно, щоб люди розуміли і вміли працювати з гаджетами, розуміли, що відбувається в мережі, як опановувати різну інформацію та як користуватися і цими послугами. Да? І таким чином, якби Мінцифри є показник, це цифровий розвиток регіону, цифрова освіта є одним з показників цього показника розвитку, да, і потреба в здобуванні цифрових навичок нашого населення – це одна з таких головних пріоритетів розвитку нашого регіону. Да. Тож ми просимо всіх мешканців нашої області долучатися до і порталу «Дія цифрова освіта». Це дуже зручний засіб для здобування нових навичок і опанування вже існуючих, да, якби можливості, що є. Можна і серіали дивитися, проходити різноманітні тести і взагалі для себе опанувати різноманіті те, що є. А ми, зі свого боку, формуємо мережу, скажімо так, професіоналів цифровізаторів в громадах, да, і для того, щоб ми могли якісно підвищити рівень обізнаності, да, і цифрових навичок в громадах. Да. Для цього от ми за допомогою різних стейкхолдерів, да, таких як там провідні IT-компанії, там Ялантіс, ЄПАМ, впроваджуємо цифрові курси для того, щоб наші люди вони мали можливість безкоштовно підвищити рівень своїх кваліфікацій. Да. От наразі у нас вже працює декілька курсів. Перша група – це проєкт-менеджмент для держслужбовців, от адміністратори, ну, представники облдержадміністрації в офлайн-режимі з SEO-компанією Ялантіс, вони працюють в режимі офлайн, да, навчаються проєктному менеджменту для того, щоб об'єднати оці бізнесові ініціативи, бізнесові ідеї із державною службою, да, щоб зрозуміти точки, де можна якось це об'єднати і зробити. Також ми в п'ятницю плануємо запустити курси з кіберзахисту для наших цифровізаторів в громадах. Там буде група близько 60 людей, люди, які займаються кібербезпекою в регіоні. І ми хочемо, щоб вони опанували нові навички і знички, побачили, як з точки зору бізнесу вибудовується кібербезпека, да, тому що дуже багато процесів, вони перетинаються, треба розуміти. А ті, хто успішно пройдуть цей курс, вони підуть на більш професійний курс кібербезпеки. Да, також з компанією ЄПАМ ми зараз запускаємо два ще великих курси для наших громадян. І от, а з компанією Ялантіс у нас скоро стартує курси по QA-веденню в IT-індустрію для ветеранів, членів їх родин, родин загиблих та ВПО, да, осіб і також їх родин, для того, щоб люди могли, ну, може, для себе знайти новий шлях в своєму житті і розвинути свої можливості, може, навіть змінити професію, піти в індустрію IT. Хто як може долучитись до цих курсів, чи є якесь певне інформування? Так, це повна інформкомпанія, вона йде і на сайтах адміністрації, і в наших соціальних мережах, да, і Digital Dnipro Region розповсюджується, і Центр допомоги учасникам, ветеранам, да, управління у справах ветеранів, і різні ресурси, вони допомагають якби людям дізнатися про те, що відбувається в регіоні. Але на сьогодні ми хочемо прогнати такі, знаєте, тестові групи маленькі, да, для того, щоб обкатати ці курси, щоб знайти от дещо треба вдосконалити або може модернізувати, да, і потім вже викатувати в більш широку компанію вже для всіх охочих, зробити таку воронку, яка буде в онлайн, на онлайн-системах цих IT-гігантів, да, люди будуть опановувати базові навички, а потім вже виходити на комунікацію з менторами, да, з фасилітаторами, з лекторами, які вже будуть збирати з них оці костяки груп і вже навчати більш детально, більш професійно. Ви зазначили, що вже цієї п'ятниці стартують курси з кіберзахисту. Що у нас з кібербезпекою на Дніпропетровщині? Чи були якісь атаки? Скільки таких, якщо було? Питання важливе, дійсно знаємо, що чіпляє кожного. Так, да, питання кібербезпеки наших ресурсів – це дуже актуальне питання, тому що от, в принципі завжди, але з повномасштабним вторгненням з річниці, да, наші ресурси області потерпають від чисельних кібератак, кіберзагроз, да, про там мільйони спам-розсилок ми вже не кажемо, да, а от такі масовані кібератаки на наші ресурси, ну, там,
Зазвичай це або DDoS, або розподілений DDoS відбувається на наші інформресурси для того, щоб призупинити їх роботу. Да? Або нещодавно там була загальноукраїнська компанія там, через Вінницьку IT-компанію, яка там володіла адмінкою до декількох ресурсів. У нас були зламані декілька сайтів територіальних громад, там була замінена загальна сторінка, але це вдалося швидко купувати. Да? А нещодавно у нас була дуже велика потужна атака на наш кіберкластер, на наш інформкластер, от, але ми завдяки грамотній співпраці з кіберцентром і Службою безпеки, Нацполу і наших провайдерів нам вдалося купувати і подолати без наслідків, да, тож рівень кіберзахисту наших інформаційних ресурсів достатньо високий, да, ми маємо все необхідне відповідне обладнання, відповідні ресурси і завдяки плідній співпраці, ну, десь близько сотні великих атак вже було відбито за цей рік на ресурси нашої області. Зрозуміло. Яка ситуація з формуванням мереж ЦНАПів в області? Ну, це взагалі один з наших великих пріоритетів, тому що ми на сьогодні завершуємо формування єдиної мережі ЦНАП Дніпропетровської області. Ми вже на фінальному шляху, нам залишилося відкрити всього 6 ЦНАПів. За минулий місяць, скажімо так, за перший осінній місяць ми відкрили 7 ЦНАПів в регіонах. В наших, да, це там і Китайгородська громада, Свято-Васильівська та інші громади. В Дніпропетровській, да, області громади. Територіальні громади, да, і нам залишилося буквально відкрити ще 6 ЦНАПів. Останній ЦНАП ми плануємо відкрити 7 грудня, і таким чином, якби за цей місяць, ми плануємо відкрити ще 5 ЦНАПів. От, тож повністю до початку грудня ми завершимо формування. Кожна громада нашої області, у нас їх 86, вона буде мати свій ЦНАП, деякі громади будуть мати територіальні підрозділи, тут ще одну філію свого ЦНАПа. І також ми плануємо, ну, може не до кінця року, а там за перший квартал наступного року закінчити формування мережі відокремлених робочих місць на базі старостатів, які є в територіальних громадах. Для того, щоб кожен староста, він буде адміністратором, да, свого ж віддаленого робочого місця. Таким чином, на сьогодні ми вже маємо 220 точок доступу. У зв'язку з зоною бойових дій у нас працює 213 точок доступу в регіоні. І ми запрошуємо всіх відвідувачів, да, відвідувати наші ЦНАПи. От ми якраз нещодавно були на новобудові, яка на проспекті Слобожанського. Це новий ЦНАП, який будує місто Дніпро разом з обласною адміністрацією. І от якраз планується на кінець місяця його відкриття, да, і там буде великий ЦНАП, там буде окремо великий ЦНАП, от проект наш обласний «Я ветеран», якби, і взагалі-то таким чином формується наша мережа. От про цей проєкт хочеться більш детальніше дізнатись. Сервіс «Я ветеран» – уніфікований підхід для захисників і захисниць. Роз'ясніть, будь ласка. Да, це ідея, яка народилась в стінах нашої облдержадміністрації. Його дуже активно підтримував голова Сергій Лосак. І ми запровадили таку уніфіковану комплексну послугу, яку назвали «Сервіс «Я ветеран» в усій мережі нашої області. Це цілком покладається і лежиться під нову ветеранську політику від Міністерства ветеранів, які формують на території України. І ми зробили якісне підґрунтя для всіх захисників і захисниць, членів родин загиблих, для того, щоб людина могла в єдиному місці отримати всі базові адміністративні послуги, які в державі, які в регіоні або які є на місцевому рівні. І для цього запровадили саме цей сервіс «Я ветеран». Да, він полягає в тому, що всі ЦНАПи області впровадили додаткову штатну одиницю у своїй структурі. Тобто це окремий адміністратор, який займається виключно захисниками і захисницями, їх проблемами. Да, тобто їх зверненнями і їх послугами. Ці адміністратори проходять і досі проходять, да, ряд навчань. Тобто ми пропустили їх через велике навчання і по роботі з ветеранами, і з психологами-ветеранами, да, тобто він психолог-ветеран, сам особисто розказував, як потрібно працювати з ветеранами. От, ми їх пропустили через велике базове навчання з усіма надавачами послуг. І таким чином, якби, ці люди готові для того, щоб от, вирішити первинне питання всіх захисників-захисниць, які будуть повертатися на місцевому рівні. І це гарне підґрунтя до ще одного проєкту Мінвету, да, помічник ветерана. Тобто у помічників з'являється ще одна людина в громаді, яка повністю опікується ветеранами, да, і допомагає вирішити всі питання. Наша мета в тому, щоб ветеран прийшов в ЦНАП,
і вирішив всі свої питання, які може вирішити з точки зору послуг, адміністративних послуг, да, державного, регіонального, місцевого рівня, в одній точці, щоб він не бігав поміж там соціальним захистом, пенсійним фондом, там службою зайнятості, там не знаю, департаментом здоров'я, УСЗН та іншого, щоб він прийшов к адміністратору СНАПу, один раз підвантажив свої документи в систему, да, а далі просто галочки відмітив, які послуги з переліку доступних він хоче отримати, да, і туди ж якісно ложиться наш проєкт по навчанню, те, що ми з вами попередньо говорили, да, тому що він може брати для себе там курси кіберзахисту або курси там QA-тестіровщика в Єлантісі, да, це також буде випадати з переліку послуг, або він хоче зайнятися там власним бізнесом, відкрити власну справу, йому випадає з переліка послуги ветеранського фонду, да, який також є підписантом нашого меморандуму про співпрацю в проєкті «Я ветеран». І він обирає для себе той перелік послуг, який хоче отримати, і далі вже адміністратор СНАПа з ним працює. На сьогодні за 4 з невеличким терміну роботи нашого сервісу адміністратори по області вже надали більше 3000 послуг, більше 5000 консультацій з приводу різноманітних послуг, да, вже зверталися захисники, родини їх. Таким чином можемо сказати, що це дуже актуальна тематика. Якщо в розрізі питань сказати, то там перша п'ятірка – це питання соціального характеру, да, там різноманітні пільги, оформлення статусів, те, що їх турбує, це медичні послуги, да, це працевлаштування, да, і перенавчання. Оце якби така перша п'ятірка, по яким звертаються ветерани саме сьогодні в громади. І ми дуже раді, що жоден СНАП не відмахнувся від цієї послуги, всі єдиною родиною включилися в цю роботу і запроваджуєте. Якби найбільший такий вклад, да, зробив у нас місто Кривий Ріг, які відкрили навіть окремий ЦНАП в ЦНАПі «Я ветеран», там 5 робочих місць. Да. Зараз очікуємо місто Дніпро з окремим ЦНАПом «Я ветеран» в ЦНАПі, да, де також буде велика кількість. А і кількість послуг в залежності від ЦНАПу, вона різноманітниця. Да. В середньому у нас близько 100 послуг для всіх ветеранів в кожному ЦНАПі. Ми плануємо розширити кожному ЦНАПі перелік цих послуг десь до 300, ну там 300 плюс. А місто Кривий Ріг, наприклад, взагалі всі свої послуги загнали цей комплексний сервіс, да, і вони 565 послуг надають, готові надавати ветеранам саме через єдиний сервісний центр «Я ветеран». От, тож це дуже великий проєкт, який якісно війшов в наш регіон, і інші регіони також його хочуть планувати до себе. У нас є домовленість з Києвом, у нас є домовленість з Закарпатським регіоном, у нас є домовленість з Полтавським регіоном про те, що вони також будуть повністю впроваджувати сервіс «Я ветеран» у себе і переймати нашу ідею, якби для того, щоб ми могли по державі збудувати якісну ветеранську політику у сфері адміністративних послуг саме в розрізі ЦНАПів. Тобто Дніпропетровщина була першою, хто запустила цей пілотний, можна сказати, так? Ми були першими, тих, хто його придумав. Це ідея, яка була згенерована Юлією Кримчак, яка відповідає у нас за саме розвиток напрямку адміністративних послуг, тому що вона, так як я, ми прийшли з ветеранського середовища, да, працювали з ветеранами до цього і дуже якісно розуміємо, що потрібно ветеранам. Таким чином, якби ми запропонували це нашому керівнику, керівник нас повністю підтримав, Сергій Петрович Лисак, і ми от під його егідою запровадили і якби впроваджували ми оце по всіх наших СНАПах. І в ці кожне місце в СНАПі має своє ознакування, да, є таблички, є наліпки, я ветеран, да, людина, яка приходить, вона бачить, де її повинні приймати. Я то все зроблено для того, щоб ветеран повністю відчував себе комфортно, да, і він знав, куди йому прийти для того, щоб вирішити всі свої соціальні і не тільки соціальні питання, да, і от де з розумінням влада відноситься до цього. Тобто це дуже якісне відношення місцевої влади, перш за все, до своїх захисників і захисниць, да, і це показує якраз от відношення взагалі-то держави до своїх захисників. Дійсно, спрощення для них – це комплексний підхід вирішення всіх питань в одному місці. Так. Пане Іване, як телекомунікації області готуються до зими, якщо відключення, блекаут, що в нас є, до чого ми готові, не готові? Так, от на сьогодні ви всі знаєте, що там минула зима, вона досить складно відбулася для нашого регіону. Ми всі з вами відчували оці зони, да, скажімо так, погіршення зв'язку, да, коли пропадав у нас дротова мережа, ми з вами переходили на мобільну, мобільна мережа була виснажена, да, тому що велика кількість абонентів намагалася
скажімо так, одразу передивлятися все відео в інтернеті, що є. Да, тож ми з розумінням підходимо до цього сезону, що у нас чекає попереду. От буквально завтра у нас буде велика нарада з усіма телеоператорами мобільного зв'язку і дротовими для того, щоб визначити, на яких стадіях, етапах в них вже сьогодні за минулий рік відбулося покращення зв'язку. Да, ми розуміємо, що у нас є зони великого навантаження, і ми обов'язуємо провайдерів, да, їх обізує саме центральна комісія, да, НКЕК так званий, от, тому, щоб вони обладнали ці місця додатковими генераторами, да, паливом, щоб було, вони могли працювати до 3 діб в автономному режимі. На сьогодні також ми з дротовими операторами наполягаємо на впровадженні такої технології, як називається ПОН. Це пасивна оптична мережа, да, яка не потребує активного обладнання і таким чином може видавати, підтримувати, скажімо так, інтернет, да, і можливість доступу до мережі на базі запітки тільки центрального обладнання. Да, а кінцеві користувачі користуються ПОНом, да, і вони не потребують додаткової електрики. От якщо там ваш домашній роутер взяти, то він потребує запітки через електричну мережу для того, щоб запитувати автономне обладнання, да, електричне, яке є. А технологія ПОН дозволяє, ну, мінімізувати кількість таких кінцевих пристроїв, да, для того, щоб запитувати чисто центральну мережу, а кінцеве обладнання питається від внутрішніх акумуляторів і не потребує там додаткового навантаження. От ми зараз всі пункти незламності обладнуємо. Наші провайдери повинні обладнатися пункти незламності такою технологією. Да, також ми передбачаємо розгортання додаткового обладнання Starlink'ів, які в нас ще з минулого року були розподілені по деяким пунктам незламності. Ми сподіваємося, що Мінцифра цього року разом з Держспецзв'язком якби видасть нам черговий транш, да, Starlink'ів для того, щоб ми могли ще більше розгорнути пунктів незламності у разі виникнення критичної ситуації. А з мобільними операторами ми от завтра зберемося і проробимо карти покриття, які були минулого року. Ми вже бачили навантаження на мережу. Де було саме сконцентровано. Да, і спробуємо з ними переналаштувати мережу таким чином, щоб усі всі вузлові точки в них були оснащені генераторами, паливом, щоб вони один одного могли підстрахувати. Ви знаєте, що у нас працює всеукраїнський роумінг, да, коли можна користуватися вежами інших операторів, навіть якщо ваш оператор недоступний, да, там немає інтернету, але ви можете голосом спілкуватися з вашим рідним. Додзвонитись, так. Да. І тут треба розуміти, що більшість проблем операторів, вони навіть не в самих операторах будуть, а в самих користувачах. Тому що коли зникає зв'язок, ми намагаємося максимально використати трафік для того, щоб щось передивитися. Да, тут треба з розумінням підходити до користування трафіку, до користування телефонами, да, там, іншим обладнанням, і розуміти, що може не треба дивитися там YouTube-відео, да, і там десь, а достатньо просто почитати телеграм-канал, да, там, або обмінятися повідомлення, те, що не перенавантажує мережу, і таким чином там 10 тисяч людей на одній базовій станції можуть спокійно обмінюватися месенджерами, але там сотні людей вже підвантажують станцію повністю, якщо буду дивитися Full HD відео, да, на Ютубі. Тобто тут треба розуміти, що і грамотна кібергігієна, да, грамотне інформаційне споживання ресурсів. Тобто все це вкупі якраз і дає те, що ми з вами повинні пройти якісно черговий блокаут у разі того, якщо він настане. Але я сподіваюся, що все у нас буде гаразд. Тобто ми вже маємо досвід минулого року і розуміємо, що треба нам і провайдерам робити для того, щоб забезпечитись, ну, постійний зв'язок на тих чи інших територіях. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про актуальні питання цифрового розвитку Дніпропетровщини. В гостях нашої студії був заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, начальника обласної військової адміністрації Іван Надшовний. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».